Доброго дня. Ми родина із Слов'янська Донецької області. Проживаємо зараз у Полтаві, село Расошинці. Це дитячий садочок Яблунька. Нас сюди евакуїрували із Слов'янська, коли почалися обстріли міста. Ми дуже важко перенесли це, бо в нас дитинка була 6 років з нами. І в мене чоловік інвалід, в нього нема руки. І зараз дуже важко нам переносити це, тому що ми переживаємо за нашу домівку, бо не знаємо, чи ціла вона, чи ні, позвонити нікому, знати ні в кого. Тому ми живемо тут, спимо, правда, на дитячих ліжках, дуже важко нам тут. Приспособились, звісно, ну важко. До війни ми всі працювали, і я працювала, і донька, і син. Але коли почалась війна, ми повтрачали роботу, повтрачали кошти, все пішло на харчування, на якісь чоловіку ліки, дитині ліки. Стрес був дуже великий за того, що ну, неможливо було це передати словами, бо полякалось страшне, коли почались вибухи в місті. Ми не розтерені були, нам подзвонили, сказали, що можна евакуватися. Ми зразу взяли дитину свою і поїхали в перше місто, яке нам підсказало, куди можна поїхати. От, приїхали в місто Полтаву, дякуємо волонтерам нашим, вони нас зразу заселили в дитячий садочок. Я, донька, чоловік інвалід, дитинка наша і син з невісткою, з дитинкою ж нашою. Тому зараз дуже важко получаємо гуманітарку. Ми, звісно, допомагають волонтери, але в нас така необхідність, у чоловіка нема руки, але з нервними окончаннями в нього щось не зладилося. Ми проконсультувалися з лікарем, він сказав, що треба робити операцію, яка дуже дорого стоїть, треба буде зробити так, щоб нерв або вбити, або заспокоїти. Це великі кошти. В нас їх немає. Чоловік отримує пенсію 2-300, але ці кошти йдуть також і на моє лікування, бо я дуже часто хворію на горло та ніс, вуха. І дитинка наша теж, може, чи за стресу, чи не знаю за чого, часто в неї то животик болить, то ножка, то ручка, то спинка, спати невдобно, рано лягаємо, рано встаємо, все це нерви, все це переживання, тому просимо допомогу.